Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і ототь зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху, я боюся піддаватись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.